пошкоджено, повибивало вікна, може? Насправді ні. Хоч покривка посилена. Скажіть, будь ласка, що тут? По чому цілили вони? Що тут знаходиться? Нічого ні. Ну, по факту, там тільки ремонтне СТО, яке не працює. І житловий будинок, так, виходить? Скільки тут жила вчительниця математики, і я з її сином кожен день їжу. І вот прямо в этот дом. Она учитель математики во второй школе. Она уже на пенсии была, але ее все знают, Любовь Никифоровна. Вот. Тут ничего вообще нету. Вот магазин тут очень много. Вы, правда, меня не снимаете. Я не хочу быть звездой. Вот, ну, мы услышали, я рядышком живу. Оно прямо так летело. Я думала, в дом я прям рядышком живу. Но тут вообще ничего нету. Я вам даже ничего сказать не могу. У меня у брата нету окон, дверей. Тут же шифера, он тут рядом. Второй ребенок тут ходит рядом. Вот. А вы всех тех людей знаете, я тут рядом в доме жила. Вот. Але не знімайте мене. У вас щось постраждало? Так, у мене по потолку пішли ті самі. У мене все добре, мені одразу скажу, все добре. У мене вікна навіть на місці. Але у мене потолок весь так пошкоджений, підпригнув этот весь крильцю. Там, у мене таке красиве перило, воно отошло. Але порівняно з людьми я навіть не буду звертатися допомогою, бо, ну... Не суттєво, так, на ваш погляд? Ну, пиріж поклювати треба, але в мене все добре, але я це все чула. Це, якби це сказати жахливо, ми для цього не народжувалися. Це дуже жахливо. На жаль, це дуже жахливо. А діти мені приїхали допомогти, бо світло повипадали плафони. От. Брат до 2 годин ночі вони тут з-під завалів витягували всіх. Дитина зразу прибігла, друга прийомна дитина, це рідна Кирил, прибіг запитати, чи я жива. От, і зразу сказали, що жінку почали доставати. От, я теж нічого не знаю, навіть внуки не дивлюсь. От, але... Тут дитина загинула. Так, я вже... Ні, я їх не знаю, але розберусь з тими, з ким я в автобусі їжу. Треба запитати, чи їх, чи не їх. Але вчора зайшли, тут дим і одночасно пил, і навіть нічого не видно. І одяг увесь цим дуже... Погано пахне. Як вас звуть? Мене звуть Маша. Марія, так? Да? Так, Марія. Ще, будь ласка. Мене звуть Шкеда Марія, я працюю на заводі, Дніпровський завод будівельних матеріалів. Нам, на жаль, там теж вікна повипадали, прилітали. Давай, страждали. Скажіть, хто це? Це моя однокласниця. Вона в лікарні, так? Да? Я думаю, вона стане, що вам відомо? Нічого не відомо. Я знаю, що вона дитину потеряла. Це все чесно. Це її загибло, так, говориш? Як звали дівчинку? Я не знаю. Ми не спілкувалися. Ну, малу знали, так? Да? Я її знав, добре. Угу. Що далі? Може, будете звертатись, чи кажете, що у вас нічого не пошкоджено? По сусідам, я не буду звертатися. Я приїхав сюди допомогти, кому знаю. Всі місцеві. Ну, приїхав допомогти, кому вікна вшити, ОСБ привезти, може комусь пішити. Я приїхав сюди на допомогу. Як вас звуть? Роман. Роман, ваше прізвище можна? Та Романа буде достатньо. Роман. Ви місцевий, так, да, проживаєте? Я тут, так, да, я місцевий, тут виріс, тут живу. Дякуємо вам, дивіться. Я їду від Катю велосипеда і нема. Кажу, мабуть, замерзла би, холодно було. Ну це ж слава Богу, що вона пішла в хату. Правда, від її квартири, вважай, нічого не залишилось. Вона біля кухні. Жарила эти котлеты и ей придавило этим холодильником, а потом сосед ей вытянул, то это, конечно, страшно. Вы знали родителей, где загинула дитина? Да, да, это же наши соседи, вот это самое, что дитина загинула, это страшно. Вчера дежурный врач, черговый лекарь. Что скончилось? Забыла коты, там будет закончиться. Тобто його привалило? Його не привалило, його витягло. Його, слава Богу, не привалило. Його її витягло. Як звати? Олександр. Олександр, 15 років, Олександр, так? А ви кажете, що якраз ця дівчинка, яка дворічна, загинула, також цього буде? Це ваші? Це сусіди наші. Наші сусіди. Скажіть, будь ласка, хто допомагав дитині вашій звідти вилізти? Хто розбирав завали? Ну, розбирав завали. Його не завали, а через вікно. Скажіть, як ви дізнались, коли ви приїхали? Що... Ми вже додому йшли, такий грохот, як ви дізнатися? Грохот.
зупинили, сказали, що за живо просто до нього. Чи вистачає у вас зараз підтримки і... І підтримки, і уваги дуже багато, якщо чесно. Дуже багато уваги. Как ты тут говорили, фильм Ивана Сергеевича. А сосед мой рядом квартира была однокомнатная, вот принесли Лизонька. Погибла. Вот это беда. Это они нас поздравили с Троицей. Суп. Вот это трохи. Что бы вы хотели сказать? Знаете, у меня в голове одни маты. Я не могу ничего сказать культурно. Может, ты не культурно? Потом скажу, что я не культурно. Дякую.